Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Розпочинаємо з гарячої точки, не з гострої, але з гарячої. Це Східний фронт. З нами на зв'язку речник тамтешнього угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю навзаєм. Лимано-Куп'янський напрямок – один нині із найгарячіших, особливо Куп'янська його частина. Розкажіть нам актуальну інформацію про хід бойових дій там. Так, ворог концентрує там зусилля, підтягує резерви, максимально використовує свої ударні засоби з авіацією, артилерію. За цю добу, зокрема, він 521 обстріл здійснив наших позицій з всіма видами артилерійського ураження від мінометів до реактивних систем залпового вогню. Здійснив 7 авіанальотів, 11 боєзіткнень. Проте не досяг успіху під час відбиття ворожих атак. 34 окупанта знищено, 95 отримали поранення, 2 взято в полон. Знищено 4 ворожих БМП-1, що характерно, це найбільш стара модель, яка була до війни знята у ворога з озброєння. Гаубицю М100Б, 2 міномети, бойову ремонтно-евакуаційну машину, зенітну установку ЗУ-23-2, 3 дрони камікадзе, 4 вантажівки з боєприпасами та 6 ворожих бліндажів. Якщо оцінювати динаміку російських атак на Куп'янському, загалом на Лимано-Куп'янському напрямку, то що ви відстежуєте? Їх стає більше, менше чи якась тримається стабільна кількість? Ну, сьогодні вони, наприклад, знову певну ескалацію трошки підняли. 11 боєзіткнень перед тим, в силу того, що по ним були нанесені потужні удари, здійснена ще деяка профілактична робота, спадала динаміка атак. Зараз знову проводиться нашими силами оборони така відповідна виховна робота з ними завдяки реактивним системам залпового вогню, артилерії, авіації наші, деяким іншим засобам ураження. Я думаю, що знову у них знизяться ці можливості. Це такий перманентний процес поки що на цьому напрямку. Там нещодавно був командувач, віддані всі необхідні розпорядження, вивчена обстановка, посилені позиції на найбільш потрібних напрямках. Додано вогневих можливостей там, де це потрібно. Тому процес там іде важкий, там гаряче, але контрольовано. Ну, очевидь, виховна робота, про яку ви говорите, призводить до того, що росіяни вже нарощують кількість мінно-вибухових загороджень вздовж кордону свого у Білгородській області. Про це заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила. А для чого вони це роблять? Для чого вони кордон з Україною на Білгородщині мінують? Ну, я думаю, що в першу чергу від російського добровольчого корпусу, напевне. Ми ж бачимо, що в них зростає, напевне, серед них самосвідомість, і вони хочуть боротися за вільну Росію. Я так думаю, напевно, що в першу чергу проти них, адже президент сказав, ми туди не йдемо, ми обороняємо тільки рідну землю. Тому я думаю, що вони проти свого повсталого народу, напевно, вони і виставляють ці. Ну і давайте про Бахмутський напрямок, звісно, поговоримо. Які сили там росіяни кидають на те, аби зупинити сили оборони і які результати? Так, ворог там потужно задіює всі резерви і артилерію в першу чергу. 593 рази бив по нашим позиціям артилерію. 2 авіанальоти здійснив. Відбулось 6 боєзіткнень, під час яких ми знищили 42 окупантів. До 4 поранили, 2 взяли в полон. 2 ворожих танки знищені, 3 бронеавто, бойова машина піхоти, протитанковий ракетний комплекс і 2 безпілотники типу «Зала». Яка кількість військ російських на Бахмутському напрямку нині? І тут мене ключове цікавить, чи росіяни докидають туди резерви? Ну, це потрібно ще верифікації, тому що у них зараз якраз активна така фаза ротаційна в силу того, що вони несуть дуже потужні щоденні втрати. Тут про втрати. Портал «Мілітарний» повідомив про те, що сили оборони розбили колону російських передових танків «Прорив» під Бахмутом. Що вам відомо про цей бій і що можете нам розповісти? Ну, за попередньою інформацією, військовослужбовці легендарної 92-ї бригади спочатку дистанційно замінували цей напрямок.
і ворожі колона ворожої бронетехніки підірвалась на ній, а потім її філігранно добили артилерією. Попередньо це 5 бронемашин, із яких 2 новітніх танка Т-90, бойова машина піхоти, бойова машина десанту і легкий броньований артилерійський тягач МТЛБ. А часто зустрічаються на Східному фронті оці танки «Прорив», які росіяни дуже розхвалювали і теж таким своїм одним з вандервафи вважали? Ні, найбільше зустрічається їхній стандартний танк, ну, доволі старої моделі, правда, дещо модернізований, це Т-72. По щоденним таким зведенням найбільше їх знищується. Іноді старі моделі 60-х років, там Т-62, а і зовсім, ну, набагато рідше Т-80, Т-90. До речі, їх багато захопили якраз під час минулорічної харківської операції. Більш новітніх моделів танків. Угу. Ну, тобто, якщо там була колона танків, зокрема бронетехніки, це росіяни намагалися відбити позиції, правильно, які вони так втратили? Так, вони час від часу намагаються контратакувати, проте якраз, як правило, стають хорошою ціллю для нашої артилерії. Постійно висять дрони, їх розмальовують, проводять до розвідку, наведення і знищують. Зрозуміло. Дякую вам дуже за інформацію. Це був речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий.